Три тижні лікування, чотири операції і пересадка шкіри. На щастя, для 15-річного Віталія Лаврентія, мешканця села Глушківці Ярмолинецького району, все це вже позаду. І того дня, коли велася зйомка, хлопця виписували додому. Здавалося б, що дивного у цій історії, адже до опікового відділення Хмельницької обласної лікарні щодня привозять дітей. Однак Віталій у свої 15 років просто вразив нас свою мужністю та відповідальністю. Адже в той час, коли під час пожежі у хлопчика загорілася нога від ступні до коліна і частина стегна, він гасив не ногу, а рятував кухню. 7 березня виступи були в школі. Були виступи, ми всі дружно пішли, бо там дівчатка виступали. Він раніше його відпустили, були уроки, його раніше відпустили, спитав, що зробити. Я кажу, розпалиш грубі, нагрієш борщ. Йдемо, доходимо, щось димить. Ми спочатку подумали, о, Віталік молодець, ще мусор запалив, бо там недалеко мусорна яма. Заходимо. Сидить клієнтка, я буде. Сваритися будете. А ви побачили, що щось з ним не так? Ну так. Да. Він сидів заплаканий, бо він налякався дуже сильно. Чого налякався? Та налякався. Каже, палець попечений. Кажу, і все. Він каже, ні, будете сваритися. Я кажу, показую. Він як показав, там в нього зразу вже шкіра злазила. Та і вже так, там сусіда попросив, він завіз в лікарню вже. А вже з Ярмолинець, то вже сюди, то... Скорої помощі везли. Ну, та й таке. Як то кажеться, добра наука, що не можна бензином розпалювати. Ну, ви такого не робите, це він сам так придумав. Так. Да. Хотів, щоб швидше. Захотів, щоб швидше, а вийшло. Ну, якби він не гасив, то, напевно, би згоріла ця кухня. Лучше б вона згоріла, чим він цього собі наробив. Лучше б вона згоріла. Так на все життя тепер буде мати пам'ятку. Знімали шкіру, щоб наложити туди. 0,2 мм. Це спочатку сюди штучно поклали, щоб чуть-чуть, бо воно аж до сухожиль в нього дійшло. Ну, слава Богу, ні кістку, ні сухожилля не повредило, тільки ну, до сухожиль дійшло, то спочатку наклали штучно, щоб воно чуть-чуть почало рости. І тоді вже звідси взяли, штучно зняли, звідси взяли і наклали його рівно, а сюди штучно, щоб швидше загоювалося. За словами лікарів, попереду у хлопця тривала реабілітація не менше року-півтора. Був опік 2-3 ступеня. Опік нижньої кінцівки 2-3 ступеня. Проведено лікування, зараз рани закриті оперативно, зроблена пересадка його шкіри, аутодермопластика і гоїться залишкові рани. Залишкові рани загоїться, далі дитина буде потребувати комплексу реабілітації опікової хвороби проти рубцевих міроприємств і рубцевої реабілітації. Це буде включати і фізіотерапію, і мазі, креми, спеціальні силіконові пластини. Бажано, звісно, було б санкурлікування. В профільному санаторії це курорт Немирів, санаторій Авангард. То це ще тривале і дороговартісне лікування буде? Да, буде лікування тривале, дороговартісне, до года, до півтора. Буде постійно проходити курси лікування. Плюс, крім цього, буде лікуватися вдома самостійно, кремами, мазями, компресійний одяг і так далі. Сам Віталік про те, що сталося на початку березня, згадує неохоче. Хотів запалив собі ногу. Бензин. Бризнув бензин на ногу, так? Да? Бензин загорівся. Загорівся бензин. Ну і що ти далі робив? Горить нога, а ти що робив? Кухню спасав, біжав. Кухня ще горіла тоді, і нога загорілась. Коротше, біля дверей горить, а я це не можу вийти. Не можеш вийти, але як ти вибіг? На костюр біг. І нога загорілася. Була обілята бензином, а я хотів це якось з кухні вилізти. І що, нога горить, а ти що робив цей час? Я хотів ногу потушити і кухню тушити. І потушив кухню, так? Да? Відро дивили на великий костюр, пішов якось знову тушити. Штанка горить, а я взяв штани скину. І що?
Пішов інші стані взяв. Пішов в кухню тушити далі. Дуже тебе боліло тоді? Ну, наперед ні, а далі пекло дуже. Дуже пекло. І скільки ти ще часу був з опеченою ногою, поки батьки прийшли? Півчаса. Півчаса? Десь півгодини. Півгодини, так. Увесь цей час біля хлопця знаходився батько, оскільки вдома було ще п'ятеро дітей. Найменшому Юрі всього рік. А казала Наталя, що весь цей час ви коло нього були? Ну так. Да. Тож дружина з молодшими вдома, а я тут. Що я ж ходити починаю. Чотири рази додому їздив. І вночі тут? Ну так, да. А тут... Я було таке, на цій кроваті ночував, а було, що ще хлопці були зайняті, то лавку тут уклав і на лавці. Ну таке, бо медсестри не за всіма можуть зараз подивитися. А ну як-не-як, і за капельницею треба подивитися, і там чи укол, чи туалет потрібно. Ну таке воно. Не дай Бог нікому такого. Але найдивовижніше у цій історії те, що Юрій, який доглядав за Віталієм краще, ніж деякі матері за своїми дітьми, хлопцеві він рідний, як і ще чотирьом дітям Людмили. Юрою, звісно, спасибо велике, він мені коло дитини сидів. Хоч правда, він не рідний батько, ну. Він ще лучше, як рідний сидів. Дві неділі коло дитини був. А рідний батько де? Бату тож. Ну, то я б не сказала, що рідний. Рідний, мені вважається Юра в нас, за рідного вважається, мені і не обіжає. Просто я казала, кажу, я навіть не думала, що я ще хоч колись можу також жити. А як ви познайомились? Нас познайомили, ну так чисто случайно. Ну, щось раз приїхав, потім другий раз. Ну, теж був АТО тоді на даний момент, теж з АТО чекала. Він, а коли ви познайомились, він приїхав в відпустку, да, так? Да. Ви поспілкувались і він знов поїхав? Да. Скільки разів ви з ним поспілкувались до того? Півроку він ще був АТО. Ні, а ви скільки разів зустрілись до того, як він поїхав ще раз? До того, як він ще раз поїхав. Да. Два чи три рази. Так. Зустрілись, він поїхав. Правда, він теж казав, я не думав сам, каже, що так. А що вже почуття з'явились, так? У вас з'явились? Да, да. Угу. І так рішився. Тож ще йому казала, каже, що дивіться, мені п'ятеро дітей. Він каже, я знаю, каже, що я. На що я йду? Угу. Ну, до дітей гарно відносяться, діти за ним. Навіть би не думала, що так діти будуть за ним. Вони до рідного батька так не вернулися, як от до нього. А рідний пішов від вас, чи ви його відправили? Ну, розвелися, там не було смислу далі жити. Угу. А в Юри родина була до вас? Так, да, Юра теж шостий в сім'ї. Юра теж з багатодітної сім'ї. Угу. А в нього своя родина, жінка, діти, не було що? Ні, ні. Приїхав за то. Ну, зразу з сумкою приїхав, він каже, я буду тут. Те, що вже після знайомства, що він поїхав, то знову приїхав. І так і він лишився. І він вам дзвонив звідти? І дзвонив, і з дітьми теж общався. Діти як на нього кажуть? Тато. Тато. Ти? Тато, ти. Тато, ви. Угу. Не до нього нові. А що кажуть, що як вони до нього ставляться, діти? Так, того, що треба, бо він у вас живе, чи ви бачите, ні, що вони його люблять? Я бачу, що вони за ним. Люблять, так. Вони бачать. Він їх, тако, якщо щось десь там провинились, він до них, я не знаю. Навіть би не думала, що не рідний батько, можна говорити з ним. Він їм об'яснює все, пояснює. Та й з уроки, можна сказати, він з ними займається уроками, бо в мене все на кухні. Я то думала, що для мене раніше було життя вже закінчилось, але ну, я трошки помилилась. Ну, а зараз я можу сказати, що я дійсно щаслива. Хоча б хоч трохи я розспокоїлася, знаю, що таке жити. Бо раніше я не знала, що таке життя. Йому вдячна дуже, що він рішився на такий поступок. Трудно йому було, мабуть. Ну він рішився, він. І щоб він був, я казала, кажу, за нього б домолилася.